Херсонські школи продовжують отримувати необхідне обладнання від небайдужих підприємців. Так останні 5 років надає таку допомогу навчальним закладам міста і передмість, дитячим садкам і школам лідер громадської платформи «Добро переможе» відомий підприємець Юрій Рожков у співпраці із міжнародними благодійними фондами та благодійним фондом «Нам тут жити». Цього разу одразу 2 херсонські школи – номер 32 та 36 – отримали в подарунок мультимедійні проекти та інтерактивні дошки. Пандемія, карантин показали, що наскільки нам важливі вчителі, наскільки це важка праця, і коли ти бачиш, що у мене 3 дітей, і коли я бачу, як жінка займається в онлайн заняттями, і чи ці заняття читають наші вчителі, я розумію, наскільки нашим школам не вистачає обладнання, сучасного обладнання. Тому ми підприємці повинні робити все для того, щоб доставляти і обладнати наші школи, наприклад, сучасними комп'ютерами. І сьогодні ми привезли до шкіл Херсонщини інтерактивні дошки. Я думаю, вони будуть дуже в нагоді нашим вчителям. Юрій Рожков переконаний, благодійність не обмежити карантином. Тож у такий нелегкий час підтримка важлива кожному. Дякують за цінне обладнання і вчителі. З Юрієм Геннадійовичем ми співпрацюємо і не перший рік, і це не тільки матеріально-технічні проекти, а це ще й проекти, які пов'язані з освітньою діяльністю. Наприклад, був проект «Добрик», це 3-4 класи, він до нас приїжджав. От, діти зробили багато добрих справ, ну а сьогодні от інтерактивна дошка і проектор. Велика подяка Юрію Рожкову за те, що він подарував нам в нашій школі, а саме в кабінет хімії, інтерактивну дошку. І я сподіваюся, що наші діти будуть ще більше полюбляти такий важкий і цікавий предмет, як хімія. І ще раз велика подяка. Не вперше з подарунками команда Юрія Рожкова завітала і до 36-ї школи. Мультимедійний проєктор та інтерактивну дошку тут планують розмістити у новому комп'ютерному класі. Дуже вдячна підтримки спонсорів, людей, які хочуть підтримати освіту. Особливо Юрій Геннадійович, сьогодні він нам зробив такий незвичайний подарунок, таку чудову дошку з проєктором. І зараз в умовах і дистанційного навчання, і в умовах такого розвитку освіти це дуже такий приємний, дуже потрібний подарунок. Меценат говорить, добре розуміє, наскільки сучасний дітям необхідні такі ж сучасні умови для навчання. Тож разом із своєю командою будуть продовжувати і надалі забезпечувати школи Херсона європейським обладнанням. Мені дуже хочеться, щоб наші херсонські діти, діти України мали ті ж можливості, як і діти в Європі. Тому що хто володіє знаннями, той і володіє світом. Не може бути людина багата знаннями, якщо вона не має сучасного обладнання, працювання в онлайн з усіма країнами, долучатися до всіх технологій, до грантових проєктів. Тому ми повинні об'єднувати свої зусилля, робити все для того, щоб наші діти долучалися до самих сучасних технологій. Я хочу подякувати своїй великій команді «Добро переможе», команді фундації «Голландія Україна», нашому Херсонському фонду «Мангусту» і всім людям, які долучаються до програм допомоги нашим школам, нашим дошкільним закладам. Тому що, я думаю, це дуже важливо, тому що нам тут жити.